Боронили батьківщину до останнього подиху. У п'ятницю, 29 липня, у Кафедральному соборі Святої Трійці відспівали військовослужбовців Віталія Фарманюка, Володимира Дащука та Владислава Крутова. Наші захисники мужньо, відважно і героїчно боронили Україну від рашистських нелюдів, які прийшли вбивати і знищувати нашу державу. Фарманюк Віталій Олександрович 1980 року народження був призваний на військову службу по мобілізації 27 лютого. Загинув 25 липня у районі населеного пункту Яковлівка Донецької області у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України. Мешканець села Липляни Дащук Володимир Олександрович 1980 року народження був призваний на військову службу по мобілізації 26 лютого. Загинув 25 липня у районі населеного пункту Яковлівка Донецької області. Мешканець міста Миколаєва Крутов Владислав Володимирович 1979 року народження був призваний на військову службу по мобілізації 5 квітня. Сім'я героя переїхала до Луцька у статусі внутрішньопереміщених осіб. Капітан Владислав Крутов помер 25 липня від отриманих важких поранень у результаті ворожого ракетного обстрілу у районі населеного пункту Апостолове Криворізького району Дніпропетровської області 22 липня. Щирі співчуття рідним і близьким наших захисників. Вічна пам'ять і слава героям.